Привіт усім! Подивіться, яка краса для юних модниць. Ось така ажурна спідничка від бренду Reserve. Зверху маємо ось такий ажур. Дивіться, як круто, все дуже якісно прошито, дуже класно виглядає. І всередині маємо підкладочку для зручності. Це все є 100% бавовна, тому вона дуже м'яка та приємна до тіла. Для зручності маємо зручну пояс-гумочку. Ось так, дуже практичне і не буде перетискати ваші малечі. Ви лише подивіться, яка краса, ідеально підійде для якогось виходу офіційного. Щоб дало вибрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково дивіться таблиці розмірів на нашому сайті ilovemami.ua. Вдалої вам покупки!